Даю люксовим продуктам другий, третій, 10, 20 шанс. Сьогодні ми з вами будемо фарбуватись продуктами, які я не розумію, які мені не подобаються, а також продуктами, які я колись любила і вони мені подобались, але тепер вже не подобаються. Тому, якщо вам цікаво, як створювався цей макіяж, якщо вам цікаво, чи змінила я думку стосовно продуктів, які мені не подобаються, або ж ви хочете знати, на що не варто звертати увагу, де можна зекономити гроші, то продовжуйте дивитись. Мене звуть Тоня, я ліцензіована візажистка з Нью-Йорку, ну а я вас більше не затримую. І поїхали! Тож, дівчатка, я знаю, що ви це відео побачите вже літом, і мені максимально хотілося відтворити такий літній настрій. Я сподіваюся, що мені це вдалося. Я сподіваюся, що ми з вами зарядимось соковитим літнім настроєм. Ну і серед цих продуктів дійсно знайдемо скарби, про які ми чомусь забули, або про які ми чомусь не думали, що це скарби. Тому давайте швидше наносити макіяж. Але, як бачите, тон на мені вже є. І це тон, якому я не буду давати другий шанс, тому що це дуже хороший тон, це матова версія тону від Mario. Проте в нас з вами сьогодні буде консилер, до якого в мене є питання. Ми з вами пробували цей консилер у перших враженнях, і, чесно кажучи, він мені тоді не сподобався настільки, що я хотіла його позбутися. Проте ви в коментарях мені писали, що це ледь не найкращий консилер, що ви пробували, і я вирішила дати йому другий шанс. І плюс після цього я ще пробувала ось цей тон з іншим консилером, і інший консилер з цим тоном теж окислювався. І я хочу все ж таки перевірити свою теорію про те, що це тон конфліктує з іншими консилерами, а не сам консилер окислюється, тому що ви писали, що у вас він не окислюється. Тому давайте сьогодні скористаємось цим консилером і подивимось, наскільки він дійсно окислюється чи ні. Я от його, як бачите, навіть в упаковці зберігала, тому що я не контактувала напряму ним зі шкірою і хотіла потім його просто спробувати за якусь символічну суму перепродати. Але хто знає, можливо, я зараз поміняю думку і це стане один з моїх найулюбленіших консилерів. Сьогодні він, як бачите, отлічненько мені підходить, принаймні поки не окислився, перевіримо, чи він окислюється. Ну і давайте пробувати його наносити і дивитися. Я для цієї справи навіть візьму мій улюблений пензлик від Hourglass, набираю рівномірно на цей пензлик цей консилер, ну і наносимо його під очі. 2 hours later. Цей консилер прям дуже тонесенький, я це бачила і в перших враженнях, і я це бачу і зараз. Мені такі консилери не дуже підходять, мені вони перекривають поганенько, бо є що перекривати, але подивимось. Я зараз спеціально наношу лише на одну половину обличчя, ми подивимося, що там з ним буде через час, і потім нанесу на другу і порівняємо, чи буде різниця у кольорі. Я думаю, що це буде найточніший тест того, чи окислився він з цим тоном. Але цей тон від Mario в мене якби взагалі ніколи ні з чим не конфліктує. Це дуже якісний, хороший матовий тон, тому я сподіваюся, що нас все влаштує. Ну і звісно, що таким консилером, як цей від Lancome, ми з вами особливо нічого не перекриємо, він дуже тонесенький, тому я потім просто на оці всі діляночки, де в мене пробивається недосконалість на шкірі, просто нашарую, в мене тут залишилось ще трошки тону, і тоном перекрию. Додатково я трошечки ще його тут піднашарувала, хочеться все ж таки перекрити побільше. І от коли я його вже нашарувала, бачите, у мене зона під очима стала темніша за тон, що він від нашарування на мені трохи жовтіше виглядає, чи Бог його зна. Минулого разу теж він сильно на мені жовтів. Ну, зараз спонжем зберу надлишки, краще вже тоді будемо пробувати пудрою якось коригувати ці всі моменти під очима, але ну таке, поки що щось знову в мене з цим консилером не сильно задається. У мене в ось цій зоні шкіра настільки активна, що він просто може зникнути до кінця дня, враховуючи те, наскільки він тонесенький. Ну ось так, коли в один шар, він, звісно, мені більше подобається, він і лежить легше, і не так жовтить. Як тільки я його нашаровую, стає гірше. І я, в принципі, з ним вже сиджу пару хвилин, то я думаю, що якби він окислився, то він би вже окислився. Тому давайте спробуємо нанести на інше око і порівняти. Ну от все одно він лежить доволі суховато. Хочу вам показати, сподіваюся, на камеру буде видно.
Ну так, мені не дуже сильно подобається, як він лежить. Він отут теж мені, я трошечки зайшла, бачите, на повіки вирівняти. І він отут трохи сухість мені окреслив. І якби це при тому, що в мене до того, як я сіла знімати, я спеціально нанесла живильний крем в зону під очима. І на очі, відповідно, теж. І все одно суховато він лежить. От прям, сподіваюсь, на камеру буде видно. Цю всю важкість. Давайте спробуємо, може на телефон буде видно. Поставлю вам потім з телефону. Ну таке от, насправді він дійсно якось суховато лежить, мені прям не дуже це подобається. При тому, що в мене дуже рідко щось лежить прям несимпатично в цій зоні, тому що в мене в цілому ця зона досить не проблемна. Да, в мене є ці заломи, але дрібних зморшок, як таких, що в мене тут нема. І рідко буває таке, що настільки сильна сухість, що її прям підкреслює консилер. Але цей чомусь от другий раз вже лежить досить некрасиво. І це при тому, що з тих пір, як я його вперше спробувала, минуло багато часу. І з тих пір я якби купу інших консилерів наносила, навіть щільний від Hourglass. Ми з вами після цього пробували, і я ним майже кожен день користуюсь, і навіть він такого не робить. Не знаю, можливо, в мене якась несумісність просто з цим консилером, щось нам не подобається один в одному, Ну і в категорії бронзеру несподівано в нас опинився ось цей бронзер від Charlotte. І хоча я довгий час дуже сильно любила цей бронзер, я останні місяці 3, мабуть, взагалі його не відкриваю. В мене абсолютно перестала до нього тягнутись рука. В мене настільки багато хороших кремових бронзерів, що таке відчуття, що він для мене став гірший за інші по текстурі. І тому мені ніби і не хочеться ним користуватись. Хочу сьогодні освіжити в пам'яті, як це з ним працювати. І якщо що, буду позбуватись цей бронзер. Взагалі, в мене в планах в найближчому майбутньому зняти розхламлення, тому що в мене просто вже не поміщається косметика. А я дуже не люблю, коли вона валяється по всій хаті, а вона зараз в мене так і валяється. Окрім того, що вона тут у студії, але в студії вона вже просто не вміщається, і вона вже просто почала перекочовувати комодою по всій хаті. Мені це не дуже подобається, то я маю в планах ось зробити розхламлення, подивимось з вами на каналі. І це відео якби я теж спеціально знімаю до розхламлення, для того, щоб ще раз деякі продукти згадати і там або переконатися, що вони мені подобаються, або навпаки. Вибачте за телефон, зараз виключу звук, щоб він більше не заважав. Так, ну і я візьму пензлик від Refor для кремової корекції. Насправді я почала досить активно цими пензлями користуватись після тих перших вражень, де ми з вами їх спробували. Непогані продукти, мені прям вони подобаються. Набираю от я цей бронзер. Бачите, да? Він так окремими прямо комками набирається. В нього така трохи пластилинова текстура. І я, мабуть, через це якось і перестала ним користуватись, тому що в мене є настільки багато бронзерів, які одразу лягають красиво, які навіть тушувати не треба, що цей ніби вже і не потрібен тобі. Коротше, знаєте, трошки облінилася. А з іншого боку, ми ж і купуємо люкс для того, щоб менше з ним паритись, правда? Ви купуєте люкс для того, щоб на макіяж витрачати мінімум зусиль, мінімум часу і мати максимальний результат. В цілому, то продукт непоганий, і от навіть зараз він красиво лягає, але таке відчуття, що от забагато зусиль він від мене вимагає. Не знаю, може просто, знаєте, вже приївся і не хочеться ним користуватися. І тому якось до нього не тягнеться рука. Якщо він є у вас, напишіть, чи ви ним користуєтесь, як часто користуєтесь. Цікаво, чи тільки я приситилась ним, чи в інших так само. Ну, ефект засмаги, він, звісно, красивий дав. Одразу така бронзова богиня. Я люблю таке. Ну, не знаю. Двояко якось. Ну і давайте переходити до рум'ян. В рум'янах я хочу вам показати продукти, які, до речі, жодного разу на каналі не показувала. Це 2 ось таких продукти від Flower Nose. Всередині, звичайно, тут фантастичні ці тиснення, все. Проте, навіть коли я була дуже світлою, їх на мені просто не видно. Ось ці з єдинорігом я купила, коли не користувалась навіть автозасмагою, і все одно їх не видно. Ну, подивіться. Дуже сумніваюся, що буду ними користуватись. Вони весь цей час в мене просто лежать, я ними не користуюсь. Тому давайте спробуємо зараз з них вижити максимум. Я впевнена, що цього максимуму не буде, тому що вони мене просто зараз вибілять. Але якщо що, в нас з вами є тінт, то ми потім затінтуємо, страшно не буде.
Просто хочеться ще раз згадати і подивитись, можливо, я зараз передумаю, тому що ось так всередині, ну це дуже красивий колір. Мені дуже він подобається. Мені дуже упаковка подобається. І формула сама по собі дуже піддатлива. Але не працює воно чомусь на мені. Тому я хочу взяти пензлик від Refer для тону. Ось так прям добре набрати на нього. Ніби це щось дасть, спойлер, ні. І нанести на щічки. Ну, ви бачите, да? Таке щось. Мені здається, це дуже дивно виглядає. Ладно, потім спробуємо ще цими сухими закріпити. Добити вже остаточно, результат. І мене заодно з цим результатом. Ну, а поки що давайте, мабуть, запудримось. І у якості пудри я сьогодні хочу взяти пудру, яку я насправді дуже-дуже сильно люблю, але яка, на мій смак, трошечки застаріла. Це саме залізобетонна пудра, саме фіксуюча пудра. Якщо треба зібрати в дуже-дуже вологому кліматі людину на цілий день, і щоб макіяж не поплив, і щоб все було супер, і щоб блюр був. Я, звісно, візьму цю пудру. Я не знаю пудри, яка фіксувала б краще за цю пудру. Але в мене зараз настільки багато різноманіття, настільки багато класних формул, які набагато легше відчуваються на шкірі, які блюрять більше шкіру, які тончіше, які невагомі, які не видно. Що до цієї пудри в мене просто перестала тягнутися рука, вона на мій смак трохи важкувата, проте я її дуже довгий час любила, і давайте спробуємо зараз її нанести і заодно вирішимо, чи вона просто залишиться в робочому кейсі на випадки, коли треба, щоб, 24 години тримався макіяж, чи я все ж таки згадаю, чому я її люблю, і цим літом буду нею користуватись. Взагалі, мені здається, що ця пудра – це пудра-легенда. Буквально будь-якого візажиста запитайте, він, скоріш за все, з нею працював, він, скоріш за все, її знає. Але от зараз та сама Шанель, той самий Маріо, набагато частіше в мене до них тягнеться рука, вони такі тонесенькі, вони такі красиві. Да, вони тримають гірше, да, вони з мійкою, а не з тальком, тому що ця пудра з тальком. Але чомусь з ними мені подобається набагато більше, як виглядає моє обличчя, ніж з цією пудрою. Хоча, можливо, я просто забула, як вона виглядає. Тому зараз з вами подивимось. І давайте спробуємо все ж таки ці рум'яна тепер закріпити. І тут зараз буде естафета, тому що ці рум'яна набрати і перенести на обличчя дуже складно. Я беру навіть синтетичний пензлик, а не натуральний, тому що натуральним взагалі я не знаю, скільки я їх буду нашаровувати. І прям набираю. 2 hours later. Пум-пум-пум. А ось це вже незручна несподіванка. Ви бачите, як вони роз'їли тон? Вже я, щоб настільки жахливо продукт роз'їдав тон, дуже давно не бачила. Подивіться, тут просто дира. Це жах. Це просто жах. Окей. Я хочу це стерти однозначно. Бо мені сьогодні як мінімум з дому виходити, я не можу з таким вийти. Поки що відео про даю другий шанс продуктам не виправдовує себе. Можна не давати, судячи з усього. Так, я поки перенаносила тон, в мене трошечки ще більше зіпсувався настрій, тому що цього разу консилер під оцим оком ліг ще гірше, ніж минулого разу. Я вже вирішила, що я не буду міняти консилер, знову умиватись і так далі. Я вам в кінці покажу клоузапи. Давайте спробуємо, я сподіваюся, зараз трошечки вирівняти мій загальний настрій в цьому відео, тому що в мене прямо, ви бачили, я була з дуже хорошим настроєм на початку, і він трошечки так... Я не люблю, коли косметика погано працює. І давайте вже не будемо брати ці рум'яна, які в нас були від Flower Nose. Я в шоці, звичайно. Я припускаю, що це конфлікт, тому що на мені матова тональна основа, але на мені так само кремовий бронзер від Шарлотти. І, якби нічого, да. Тобто це не проблема тону, це проблема конкретно того продукту. Проте в мене є ось такий тінт від Benefit. Колись я прям дуже сильно горіла, хотіла. І не знаю, я декілька разів ним скористувалась. І здебільшого я користувалась ним саме на губи, як акцент, да, як і градієнт. Проте сьогодні пропоную нанести його на щічки. Вишнево-барбі колір, мені він дуже сильно подобається, але з ним прям працювати складнувато. І звісно, що пензликом хана, коли ви ним користуєтесь.
Я швиденько його ось так рівномірно набираю, тому що якщо ви його наберете не швидко або нерівномірно, є шанс, що він у вас ляже некрасиво. І так само швиденько працюю, ось так набиваю, намагаюся одразу рівномірно і одразу підтушовую. Та ні, нормально він лежить, ніде нічого не роз'їв. На відміну від попереднього продукту, і в принципі лежить рівномірно, але під очима в мене просто хана зараз. Я вам в кінці відео покажу, що мені цей консилер зробив. Реально якась дуже сильна в мене з ним, походу, несумісність. Тому що дівчата писали, що консилер чудовий. А на мені, бачите, вже вдруге він підкреслює сухість. Причому, якби я навіть не знала, що в мене тут є сухість. Так, я зафіксувала всю цю справу пудрою. Поки що це виглядає ось так. Зону під очима, як завжди, не чіпала. І давайте переходити до брів. У якості продуктів для брів в мене буде маркер від Анастасії і гель від Кевіна. Обидва продукти мені не дуже подобаються. Гель від Кевіна досить посередній, як на мене. А маркер від Анастасії, я в цілому просто не фанат маркерів. І, не знаю, щось якось в мене з ним не задається. Давайте зараз спробуємо. Можливо, поміняю свою думку. Це щіточка для брів, до речі, це теж від Анастасії для ламінування. Я нею не ламіную, як бачите. В цілому не дуже ламінування люблю. Але от причесати брови досить зручна. І в цілому, якщо треба вкласти, є чим їх вкласти в цій щіточці. Так, давайте... Я навіть не знаю, в якому порядку починати, чи то з маркера, чи то з гелю, тому що тут такий гель, який я пробувала. Тут теж 2 в 1, тут маркер і гель в цьому продукті від самого Кевіна. І я в якому порядку тільки не працювала, цей гель завжди працює не дуже, то я навіть не знаю, як зараз почати. Давайте спробуємо на одному оці спочатку гель, потім маркер, а на іншому по-іншому. Ой, божечки, кошечки. Не люблю я такі відео, у мене одразу настрій так псується, ніби і вам його псую. Я розумію, що люди в YouTube приходять за тим, щоб навпаки відпочити, а тут ще й я з цим негативом. Напишіть взагалі, як вам, до речі, вам ок дивитись такі відео, чи не дуже? Чи все ж таки ви реально приходите за тим, щоб розслабитися і менше ниття якогось слухати? Так, тут я нанесла гель, зараз даю йому трошечки часу схопитись і спробуємо цей продукт від Анастасії поверх гелю. А тут давайте нанесемо спочатку маркер, а вже потім гель подивимось. Ой, щось вона якась занадто руда для мене. Невже вона так довго полежала і щось пішло не так? Ніби не був він таким рудим, цей маркер. Зараз будуть дуже агресивні брови. Тому я і не люблю такими продуктами. Я люблю олівцем, тому що олівцем у вас максимально натуральний ефект виходить. Таке щось. Краще б нічого не робила, чим це зробила. Не знаю, може просто, знаєте, це ще й не на мої брови продукт. Можливо, якщо в тебе ідеальні брови і тобі там пару волосків треба додати, то окей. Але ж в мене треба майже з нуля їх малювати, і, можливо, тому це на мені так виглядає. Якщо ви користуєтесь маркером, напишіть у коментарях. Може є якісь лайфхаки, фішки, так, щоб це виглядало більш натурально. Зараз спробую за кадром трошки покращити цю ситуацію, повернусь до вас, будемо далі щось думати. Дівчатка, мені довелось трохи зчитити і додати олівчик від тієї ж Анастасії, все одно мені не подобається. Я такі маркери, знаєте, в житті можу використовувати лише в тому варіанті, коли я повністю заповнюю олівчиком, і десь я хочу додати прям глибини, точково, якісь окремі волосинки, тоді я можу взяти такий маркер. Зараз я робила навпаки, спочатку маркер, потім олівчик, і бачите, це, м'яко кажучи, не дуже. І другий варіант, коли я такі маркери використовувала, це коли дівчата з перманентом приходили зі старим, який треба перекрити і потім намалювати. Тому що він добре перекриває. Я маю на увазі колір, так? Спочатку його нейтралізуєте консилером, а потім вже йдете цим, і в принципі у вас все красиво перекривається так, як вам треба. В такому варіанті, як у мене, на мій смак це виглядає жахливо, і такі брови мене дуже сильно обтяжили, зробили злішою і старішою. Напишіть, що ви думаєте, таке щось, чесно кажучи, я взагалі не в захваті від сьогоднішнього відео, точніше від того, що в цьому відео в нас з вами відбувається. Давайте переходити до продуктів для очей. І в якості продуктів для очей для початку я хочу використати ось такі тіні в стіку. Це Nude Sticks, мабуть, називається бренд.
у відтінку Taupe. І я пару разів пробувала ці тіні, і щось якось от я їх пару разів спробувала, і так вони в мене і лежать. Щось бажання вони в мене не викликають ними користуватись. Давайте ще раз це спробуємо. Вони от прям сухі. От я сподіваюся, вам на камеру видно, наскільки сухо вони йдуть по оку. Ти то око ледь не шкрябаєш, аби їх нанести. При цьому, бачите, да? Вони плямлять. Подивіться, ну це просто жах якийсь. Ну що це? Кому це треба? Це не моя Бобі, розумієте? Ну що це таке? Все, і от воно залипло, і я нічого з цим зробити не можу. Ну і колір такий, ніби мені в око дали, да? Тому лежать в мене ці... Боже, які ж вони сухі, мені аж неприємно. Тому вони в мене лежать. Реально, треба робити розхламлення, все це викидати. Бо просто тільки місце займають, а толку ніякого я не буду цим користуватись. Ну, на цьому оці трохи краще лягли. Ніби, а ні, теж он залипли. Та що ж це таке? І в якості олівчика хочу взяти ось такий олівчик від Essence фіолетовий. В мене насправді залишилось дуже багато ось таких олівців при переїзді з Європи. Вони в мене просто лежать, я на мене користуюсь. Давайте подивимось, загадаємо. Я спеціально взяла фіолетовий, тому що у нас тут сьогодні з вами буде палітра від YSL, в якій є відтінок з фіолетовим відливом. Можливо, вдасться красиво все це обіграти. Заповнюю міжвійку і слизову. Так от, повертаючись до того, чи подобаються вам такі відео, чи не забагато негативу, я просто маю на увазі, що коли от знімаєш ось такі от відео і багато продуктів не подобається, наскільки комфортно таке дивитись, наскільки хочеться це дивитись. Ну от він, бачите, да, як він погано тягнеться. Нас реально сьогодні все з вами, не слава Богу. Це в нас гелевий олівець. Написано, що він у нас типу довгостійкий і 18 годин плюс, і ще й стійкий до води. Ну не знаю, що вам сказати, як воно навіть не тягнеться, як і попередній тіні в стіку. Просто не можу навіть витягнути собі між віконами. Давайте на слизову спробуємо. Ну, бачите, да, майже не дає кольору на слизову, та сама історія. Ну, таке щось, типу натяк, звісно, ми з вами створили, але, ну, бачите, да, тут він навіть нормально не розташувався, переноситься він погано. Хоча у Essence є непогані олівчики, які я люблю, ну це щось таке. Тепер давайте перейдемо до цієї палітри. Мене заінфлюєнсили, я купила її під впливом. І не знаю, в мене чомусь абсолютно до неї не тягнеться рука. Мені не подобається якість. В мене є 400, і от 400 мені подобається набагато більше. Я вам її показувала, залишимо тут посилання в одному з відео. Це одна з моїх улюблених палітр. В цілому, ви знаєте, я люблю бургунді макіяжі. Такі макіяжі я теж люблю, тому що це такий теплий коричневий, який завжди підкреслює блакитні очі. Такі кольори витягують, колір з моїх очей. Але з цією палітрою в мене не задалося. Ось цей матовий, окей, непоганий. Спаркл симпатичний, але він абсолютний дюб на Спаркл Наташі в Міні Старлет. Вони на очах взагалі в них не буде різниці, але у Наташі навіть той спаркл цікавіший, тому що у Наташі там якийсь такий цікавий блакитний відлив в ньому є. Тут такого я не помічала, але на очах майже один в один. 99% однаково виглядають. Ось цей, що це в нас сатін, тут шимір, не пам'ятаю, він, типу, звичайний. І темний тут жахливої якості, він дуже сильно сипеться, він дуже сильно пилить, він заліпає, він погано тушується. І до цього всього в нього ще й такий відтінок якогось бруду. Просто бруду. І палітра ніби тепла, але цей темний, холодний та ще й брудний. Ну, коротше, вона в мене лежить, і я намагалася давати їй шанси, намагалася нею користуватись. Щось в мене не виходить. Подивлюсь сьогодні. Якщо ні, зніму вам розхламлення. І знаю, що вона піде в розхламлення, бо щось в мене з нею взагалі не задається. Давайте візьмемо пухнастий пензлик натуральний. Ну, наберемо цей матовий для початку. Навіть не знаю, який макіяж ще з нею робити. Вона мене абсолютно не надихає. Це єдиний відтінок, який мені подобається, це ось цей матовий. Ну, спаркл, да, ще симпатичний, але просто він в мене є. І плюс в мене ще дуже сильно схоже, окрім Наташі, є спаркл. Ой, щось забагато бахнуло. Не поняла. Ага, клас, зашибісь.
Ви це бачите, я не можу розташувати. Все, він залип в цю кремову тінь. Та що ж таке сьогодні? Ну, все, приплили. Просто ліг плямою тут. Це ж я його впрацювала, щоб він рівномірно стрибнув, і все одно в цю тінь заліп дурацьку. Ну, от я про це й кажу. На Бобі такого б не було ніколи в житті. Купуйте всі Бобі Браун в якості підкладки. Агресивний маркетинг, як він є, да? Візьмемо невеличкий пензлик для деталізації, наберемо цей брудний колір і пройдемось ним там, де в мене типу олівець, цей фіолетовий, якого взагалі не видно. Я, звісно, зараз дуже сильно пошкодую, але я заодно вам продемонструю, наскільки сильно сипеться цей колір, при тому, що, бачите, я намагаюся його впрацювати, але я знаю, що зараз все одно буде дуже-дуже все погано. І от як назло, коли ти знімаєш, чомусь він майже не посипався. Ну, посипався, але не критично. Підставляє мене. Але зато я думаю, що видно і наскільки він все одно не рівномірно лягає. Беру чистий пензлик пухнастий, трошечки підтушую цю стрілочку. Ну, як бачите, підтушовується він теж так собі. Ну що, будемо всю цю грязюку, яка отут, а це грязюка буквально, перекривати спарклом. Я вам завжди про це кажу. Якщо все погано, просто додаєте сяючі, ніхто вже увагу не зверне на те, що у вас там грязюка. Я так не люблю робити. Я люблю працювати на результат. Але що вже робити? Да? Ну, якось так. Я, чесно кажучи, думала, що я після того, як зніму це відео, скажу вам: ой, цей забираю. Починаю ними користуватись. Щось бажання в мене поки що жоден продукт з цього відео не викликав його повернути. Так, ну щось таке в нас виходить. Не знаю навіть, що вам сказати. І ще дивіться, наскільки неоднорідно на слизовій лежить олівчик. Вони, звичайно, його і не позиціонують як олівець для слизової, але виходить, що він в мене з верхньої на нижню відбивається і прямо окрема якась смужка з'являється. Коротше, не знаю, що вам сказати стосовно цього олівця, взагалі стосовно всього цього макіяжу. Давайте візьмемо тепер знову на цей пензлик для деталізації цей темний. Сьогодні він не дуже сильно хоче пилити, можливо, тому що я дуже обережно впрацьовую і працюю з дуже невеличкою площиною. До цього, коли я будувала форму, то було гірше, більше осипань було. Тому що, наприклад, якщо порівнювати з їх 400-ю палітрою, мені здається, там темний не такий проблемний, як тут. Він там не заліпає, він там добре тушується, і я не пригадую, щоб він сильно сипався. А з цим мені прям інколи дуже складнувато було працювати. Вибачте, будь ласка, за швидку на фоні. Давайте тепер перейдемо до туші. І в якості туші я хочу з вами використати ось цю. Ми з вами її теж лише один раз на каналі пробували у перших враженнях. І щось вона тоді на мене вражень не справила. І я, по-моєму, так у відео і казала, що треба подивитись, може вона підсохне і буде працювати краще. О, подивіться, вона полежала. І стало таке відчуття, що ще жирнішою, ніж була. Ну, мені таке не подобається. Ну, зараз же вона мені все замаже. Дивіться, дозатор вилізає, все. Я навіть не знаю, що робити, як все це прибрати з неї. Вкотре переконуюсь, що нагороди Allure просто купуються. Ну, то як це могло зайняти перше місце в минулому, здається, році? Коли на ринку там є туші YSL і Lancome, які таке не роблять. Практично за ті самі гроші, до речі. Не знаю, що вам сказати, дівчата. Я зараз пошкодую про те, що я роблю. Знаєте, очі бояться, руки роблять. Да? Дуже просто намагаюся обережно, щоб ніде не мацнути. Ну, просто жахливо вона фарбує, вона все склеює, лягає якимись камками. І я навіть другий раз її не окунала. Це я просто з того ока перейшла на це і все одно стільки продукту на ній. А я і не буду її окунати, бо я її, якщо зараз окуну, знову буде все в цьому продукті. Подивіться, якими камками вона навіть на нижніх віях лягла. Ну, жахливо просто. Ну, що це таке? Ну, це нормальна туш, скажіть мені. Ну, хіба вона має отак стільки продукту віддавати, що в мене все в ній? Зберігаю так само в комоді, як усі інші. Жодна чомусь не стає ще жирнішою там.
Ну, щось ось таке в нас виходить, так собі, але що робить? Продовжуємо. І я хочу взяти олівець, я довго думала, який саме, і вирішила показати ще раз цей олівець. Я вам показувала його в усе обличчя Шарлет, і там я казала, що я не розумію, чому це вважається одним з найкращих олівців. Це ось такий олівчик у відтінку Pillow Talk, і він на мені, ну от прям дуже рожевий. І от так на нього дивитись, це красивий нюд. Але на мені це якийсь Барбі колір. Просто подивіться. Він, звісно, не такий відверто рожевий, як її помада, яка на мені просто кольору Барбі, але все одно він занадто рожевий для мене. Давайте спробуємо зараз його ще раз. Але я пробувала його не раз і не два. І от як я вважала, що мені не подобається він на собі, так і досі вважаю. Ну, занадто він рожевий на мій смак. Це перше, я як продавчиня з 90-х з ним, вибачте, будь ласка, якщо вам він подобається. А по-друге, він прям от сухий. Я думаю, ви бачите, наскільки сухо він іде. Є олівці все ж таки гелеві, більш м'якенькі. Цей прям сухарь. Не знаю, точно це не той олівець, який би я взяла, і, знаєте, от на все життя один єдиний. Хоча знаю, що багато дівчат його люблять, ну я щось взагалі не розумію і не бачу на собі його. Ну і на серединку пропоную для гармонії нанести знову цей тінт від Benefit. Спробуємо об'єднати макіяж губ із щічками. Теж його одразу витираю з пальця, бо якщо не витерти, вже навіть занадто пізно, обов'язково затінтуємо. Але при цьому я не можу сказати, щоб на губах він прям супер феноменально тримався, тому навіть не знаю, що вам сказати. Ну, да, це для мене занадто рожеві губи. Я такі на собі не люблю. Для мене це реально вайб якоїсь продавчині з 90-х. Тож ось такий макіяж у нас з вами вийшов. Пишіть ваші думки в коментарях стосовно того, як він вам. Ну, а я пропоную поговорити по тому, як він мені. Тому що навіть в процесі ми з вами побачили, але побачили не все. У вас тут будуть клоузапи, ви все побачите набагато ближче. І все набагато гірше, ніж, я впевнена, вам здається на камеру, тому що камера завжди трошечки покращує цю ситуацію. Звісно, я завжди клієнтам і дівчатам на навчанні кажу, що ось так на вас ніхто не дивиться, вас мають красиво сприймати ось так. Але це той випадок, коли в житті ви б на мені це зараз би все бачили. Ви не бачите виключно через камеру, тому поближче я вам все покажу. Ну і давайте поговоримо по продуктам. І перший це ось цей консилер, і він знову мені зробив щось жахливе під очима. Я не розумію, як сіром може таке робити, да? Тому що у нас це консилер-сіроватка, але він мені вже вдруге висушує. Повторюся, з того моменту, як ми його з вами спробували, ми на цьому каналі з вами вже наносили не один консилер в зоні під очі, і жоден такого не робив, навіть щільний. Чому з цим в мене така історія, я не розумію. І саме, що цікаво, я перший раз його нанесла, він трошечки окреслив мені сухість. І потім, коли я змивала після того, як рум'яна роз'їли тон, я нанесла знову дуже-дуже багато догляду, хорошого, живильного. Нанесла цей консилер вдруге і стало ще гірше. Він посидів трошечки на мені якийсь час і підкреслив ще більше, ніж підкреслював до цього. Тому консилера я точно позбуваюсь. Я розумію, дівчат, комусь він може подобатись, комусь він може підходити. Це окей, ми всі різні. Так само, як з цією палітрою, я розумію, що мене заінфлюєнсили, і вона багато кому може подобатись, але от мені вона не подобається, це нормально. Те, що смаки або ще щось не співпадає, більше того, ми всі маємо різну шкіру, ми всі маємо різні очікування від макіяжу, і все це, звісно, теж впливає на те, як ми сприймаємо кінцевий результат. Тому якщо ви щось любите, не ображайтеся, це особисто моє. Це не значить, що ваша думка погана, чи моя думка погана. Ми всі праві по-своєму, тому що ми всі різні. І тому я завжди вам кажу, дивіться блогерів, але аналізуйте їх типаж зовнішності, їх шкіру, стан шкіри, тип шкіри, колір шкіри і так далі. Тому що все це має дуже важливу роль і більше того, навіть естетика. Якщо у вас з блогером різна естетика, ви носите різні макіяжі, відповідно і продукти вам, скоріш за все, будуть подобатись різні. Тому, ще раз, не ображаємось, пам'ятаємо, що це просто моя думка, і я на неї маю право на своєму каналі, так само, як ви маєте на свою, і ви так само можете свою писати в коментарях, я буду цьому тільки рада.
Можливо, дасте поради, як з цим Ну, я не знаю, що я роблю не так. Тому що з усіма іншими все працює, з ним не працює. От, просто залишайтесь чимними, не ображайте ні мене, ні інших людей в коментарях. Хоча в мене здебільшого адекватна аудиторія, неадекватних я вже поблокувала, тому поїхали далі. Далі був ось цей бронзер від Шарлоти, і не знаю я вам, що сказати. Можливо, я все ж таки дійсно його відчуваю якимось дуже застарілим, тому що на сьогоднішній день дуже багато класних бронзерів є на ринку, і в мене в тому числі. Наприклад, в мене є бронзер від Mario в стіку, і він теж такий трохи пластилиновий, як і цей, але чомусь з ним мені все одно легше, ніж з Шарлотою. Можливо, тому що формат інший, можливо, тому що там стік, і він якось легше тане на шкірі, коли на шкіру переносиш, не знаю. Коротше, цей для мене, ні. Мені взагалі не подобається чомусь він останнім часом. Коли я думаю, який бронзер взяти, я за нього навіть не згадую, розумієте? Я розумію, що я візьму там бронзер від Селени або від Кевіна і розтушую за 3 секунди. І в мене буде все ідеально. А тут я ще й маю думати, тому що він такий трошки пластилиновий, і на деяких тональних основах, які самостійно схоплюються, він може не дуже красивий результат давати, тому що ви його тягнете, і коли ви його тягнете, ви можете занадто сильно його потягнути, і він під собою продукт роз'їсть. Тому не знаю, мабуть, теж буду з ним прощатися. Мабуть, прийшов його час. Не дарма Шарлота його зняла з виробництва, ніби ж зняла, хтось мені казав з дівчат. Тому що, справді, мабуть, вже застарілий трошечки продукт. Далі, я думаю, що можна навіть не коментувати ці два продукти, да? По-перше, я думаю, що я десь, можливо, навіть трошечки переросла вже цю естетику, тому що коли я купувала ці продукти, вони мені подобались навіть зовнішньо, набагато більше. Я думаю, що ще це грає роль, але знову ж таки, якби там справа була лише в упаковці і було класне наповнення, я б все одно ними користувалась. Ви бачите, да? Тому нема бажання, чесно вам скажу, ним користуватися, точно цих продуктів позбудусь. Далі була ця пудра, і я все ж таки підтвердила свої слова на початку, да, з тим, що ми маємо в результаті. Вона трохи застаріла. Нема такого блюру. От просто згадайте, в останніх відео ми з вами пудрою від Mario користувались, чи пудрою від Chanel, тим паче. Згадайте, який там був красивий блюр, який там був красивий розфокус, яка там була шкіра доглянута, охайна. Тут, окей, але не настільки окей, щоб я була в захваті, тому не дивно, що на кожен день в мене до неї рука не лізе. Більше того, я після того, як пропудрила нею консилер, який і так мені все підкреслив, вона ще підкреслила все більше. І ось тут я теж бачу якусь таку не дуже красиву історію. Це не прям сухість, а просто пудра лежить некрасиво. Але коли був просто матовий тон, цього не було. Тобто це зробила теж пудра. Тому я її, звісно, тримаю, тому що я не знаю жодної пудри, яка б тримала макіяж краще. Якщо ви знаєте, напишіть мені. Мені здається, це класика саме в плані того, наскільки вона тримає макіяж. І для роботи я її, звісно, залишу. Але для себе на кожен день в мене абсолютно до неї не тягнеться рука. По-перше, мені здебільшого не потрібен макіяж, який там буде по 10 годин триматися, хоча він і так буде триматися. А по-друге, я в цілому не фанат цього всякого припудрювання, ще чогось. Я просто матуючими серветками проходжусь, якщо мені потрібно, і все. І мені якби цього достатньо. У мене там є пудра від Fenty досі в старій формулі, в запасках навіть, тому що вона дуже добре фіксує макіяж. Там інші пудри з тальком, які дійсно добре тримають. Але в мене просто вистачає пудр, які дають красивіший ефект, лежать тончіше. Ви зрозуміли мою точку зору, тому для роботи да, для себе, для життя точно ні. Кудись вниз в комод її закину, поки вона мені не знадобиться знову. Далі в нас були ось ці два продукти для брів, і як не подобались, вони мені так і не подобаються. Гель занадто багато переноситься, якоюсь трошечки плівочкою де-інде може лягати, і не знаю, якось некрасиво він це робить. Той самий Benefit віддає вам набагато менше продукту, і при цьому красиво їх вкладає, не залишається на бровах. Цього продукту забагато на них. Рівно як і цього олівчика, до речі, він в відтінку тауп. Ви бачили той тауп, да? Якийсь рудий. В
вперше бачу тауповий відтінок, щоб в ньому був рудий. Цікавенько. Хоча у Анастасії хороша колористика продуктів для брів. Не знаю, можливо, він занадто довго в мене лежить вже. Тому, як не розуміла, так і не розумію. Якщо ви користуєтесь маркерами, напишіть, що ви з ними робите, як ви ними користуєтесь. Можливо, якусь пораду мені дасте, можливо, я розпробую і полюблю. Але мені не подобаються ці два продукти, і думка моя по ним не змінилась. Далі в нас були тіні в стіку, і це, мені здається, найгірші тіні в стіку, які я пробувала в своєму житті. Той самий Нікс краще тушується, розумієте? Ну це просто жахливо, він заліпає, він дуже некрасиво лягає, він лягає якимись окремими плямами, він погано тушується, він має некрасивий колір. Да, це тауповий відтінок, окей, я згодна, але це холодний некрасивий тауп, який буде красивим хіба що на дуже холодних дівчатах. Якщо ви близька до мене, ну це грязюка якась виходить. При цьому вони погано тушують. Ну, коротше, я взагалі не розумію, кому це треба і навіщо це треба. Це не тіні в стіку, це інструмент для катування, тому що воно так жахливо, сухо йде по очам, що це дуже неприємно. Так само, як і цей олівчик від Essence. Я взагалі не розумію, що він зробив, навіщо він це зробив. Я ось зараз дивлюсь на себе, в мене на слизовій вже абсолютно нічого не залишилось. Типу є якийсь такий натяк, але він так само на верхній, якщо ви подивитесь, не в міжвійці його ніде нема. Ну, для чого він, не зрозуміло. Тому що можна було б сказати, на ньому ж не написано, що це каял, це там для стрілки і так далі. Ну, ви бачили, я намагалась по верхньому війному ряду ним працювати, і теж він йде там сухо, туго, погано тушується. Ну, коротше, жахливий олівець. Хоча в них є хороші олівці, і це саме образливо в цій ситуації. Далі в нас була палітра від YSL, і я знаю, що багатьом вона подобається. Ну, ні, абсолютно ні. Я дивлюсь на себе зараз, я не відчуваю захвату. Я не відчуваю, що я нафарбована люксовою палітрою. Розумієте, про що я? От є такі палітри, якими ти не фарбуєшся, от як Форда, да, запечена формула. І де б ти не був, ти бачиш, що це щось таке вишукане, що це щось дороге, що це щось, що прикрасило твої очі, не забрало з них увагу, але прикрасило, да? І одразу погляд такий дуже красивий. Тут мені взагалі не подобається. І ви ще й бачили, як ці тіні, це не проблема цих тіней, це проблема попередніх, які в стіку, як на них заліпли ці тіні. Вони просто так прилипли і все. Я не пригадую, щоб в мене з Бобі таке хоч раз було. Тому не знаю. Ось цей бруд, я вам вже сказала, да, чому воно мені не подобається, цей бруд, цей спаркл, абсолютно палітра, яка в мене лежить, якою я скористалася декілька разів, не знаю, може 3 рази. Сьогодні, може, 4-й, і в мене нема бажання. Я думаю, що по ній видно, да, що вона нова. Тому буду її позбуватися точно. Треба реально знімати розхламлення, просто позбуватись дуже багатьох продуктів, бо навіть в сьогоднішньому відео ви бачите, да, скільки продуктів я кажу, що вони мені не подобаються, що вони мені не потрібні. Далі в нас була туш, і вона йде в смітник одразу після того, як я закінчую це відео сьогодні, тому що ви бачили. У мене досі ось тут зліпшийся вій знизу, а я один раз набрала, зняла все з туші, ви бачили, профарбувала тут верхні вії, профарбувала тут і потім перейшла на ці нижні, і навіть все одно вони склеєні. Як це розуміти, я не розумію, для кого це я теж не розумію, мені такий ефект не подобається. Можливо, якщо вам подобається оцей павучий ефект на віях, то вам це сподобається, я таке не люблю і мені взагалі не подобається. І більше того, я перед тим, як віддалити камеру і почати записувати висновки, ще й осипання прибирала, вона вже посипалась, не дивлячись на те, що вона така жирна. Для кого це, я не розумію. І я точно впевнена, що це вона не олівець, тому що олівець, ви бачили, його просто нема на очах. А більше там не було чому сипатись. Це точно вона. І переходячи до продуктів для губ, по сумісництву щік, да, тому що в нас цей тін був на щоках. На щічках мені, в принципі, більш-менш це подобається. Лежить досить натурально для такого макіяжу. Без макіяжу це непогано. Але от на губах, що цей тін, до речі, дивіться. А що це таке? Трубку скатався, бачите? Ти ж тін, ти не маєш кататися, що це таке?
Ну, коротше, що цей тінь, що цей олівець, я просто лялька Барбі, і може і слава Богу, що цей фіолетовий олівець, який в мене в слизовій, що його не видно, бо я б точно була як продавчиня з 90-х. Вибачте, будь ласка, якщо вам це подобається, ну, у мене чомусь саме такі якісь нездорові асоціації, тому якось так. Напишіть ваші думки, напишіть, можливо, якісь продукти, яким ви давали багато шансів, і вони для вас все одно не працюють. Буде цікаво почитати, не придбати це теж, тому що такі відгуки, як правило, особисто я дуже сильно люблю. Я дуже люблю дивитись, до речі, антифаворитів. Завжди приємно знати, що ти кудись не дарма не скинеш гроші. Я сподіваюся, що ви це відео сприймете так само, хоча це не задумувалось як відео з антифаворитами, але вийшли якісь антифаворити. В будь-якому випадку я дякую вам, що ви додивились це відео до кінця. Побачимось в наступних відео на моєму каналі. Обов'язково не забудьте підписатися. Це дуже важливо для розвитку цього каналу. Ну і па-па!